Головним завданням Державної фінансової інспекції є контроль за використанням державних грошей та матеріальних цінностей, попередження і недопущення фінансових порушень, мільйони гривень повернених до бюджету, викриття фінансових злочинів, притягнення винних до відповідальності. Це результат повсякденної роботи працівників Державної фінансової інспекції, каже її очільник Федір Бортняк. За 20 років нами проведено понад 24 тисячі ревізій, перевірок, відшкодовано незаконних витрат державних та комунальних ресурсів більше, ніж 118 мільйонів гривень, повернено до бюджету майже 16 мільйонів, перекрито чимало каналів і схем розкрадання державних коштів та майна. Тільки за останніх 5 років обсяг відшкодованих державі втрат склав 97 мільйонів гривень. Рекордним щодо обсягу відшкодованих коштів став 2010 рік, коли ми відшкодували державі майже 33 мільйони гривень. Із професійним святом фінінспекторів вітали представники тернопільської влади, а також структур, дотичних до роботи Державної фінансової інспекції в області. Багатьом працівникам інспекції за самовіддану роботу вручили грамоти та подарунки. Що таке 20 років для служби незалежної держави? Для людини дуже мало, але той потенціал, який був закладений ще попередниками, і тут велика шана і повага до ветеранів служби, які сьогодні передають свій досвід молоді, я думаю, що такий симбіоз дуже важний. І дуже цінним є те, що сталі, стабільні колективи, абсолютно фахові і працюють сьогодні в вашій службі. Серед органів державної влади органи фінансової інспекції займають особливе місце, адже на органи фінансової інспекції покладені функції контролю за ефективним використанням коштів, майна наших територіальних громад. І від того, наскільки якісно ми разом всі співпрацюємо, залежить добробут наших громад і, відповідно, добробут наших співгромадян. Ваша робота є надзвичайно складною, робота надзвичайно шляхетною, тому що саме на вас держава поклала функції контролю за дотримання фінансової бюджетної дисципліни як в державі в цілому, так і в органах місцевого самоврядування. Ми надзвичайно цінуємо той досвід, ваші вміння, ваші знання, вашу принциповість і наполегливість. Впевнений, що ваш досвід, помножений на професіоналізм, дадуть можливість вам повністю виконати ті завдання, які стають сьогодні перед вами держава. Під час урочистостей відзначили і ветеранів Державної фінансової інспекції області.